Пасажири автобуса, невдоволені діями ТЦК, блокували трасу Тернопіль-Львів. Місцеві ЗМІ пишуть, що працівники ТЦК та СП зупинили пасажирський автобус для перевірки документів водія, після чого забрали його для оновлення облікових даних. Військові відреагували на інцидент у Львівському обласному ТЦК, куди доставили водія автобуса, підтвердили, що поліція зупинила автобус для перевірки даних, але в чоловіка не було військово-облікових документів. Тому його запросили в Золочівський районний ТЦК та СП, де вручили повістку на оновлення облікових даних. Вже через 10 хвилин водія повернули, власне, до його автобуса.